У Харкові ситуація залишається складною. Ворог знизив темп, але продовжує атакувати на окремих напрямках. Місто усю ніч відбивало наступ. Уся ворожа техніка, яка учора зайшла до Харкова, була знищена. Місто під повним контролем української влади. Детальніше розповість Тетяна Доцяк. Вітаю, колеги, це вулиця Шевченка. Тут напередодні точилися запеклі бої. Ось бачите, знешкоджена ворожа техніка з позначкою Z. А тут поруч школа, де переховувалися близько 20 диверсантів, їх знешкодили. А от буквально щойно сюди прилетіло кілька снарядів. І от зараз гахає, тут і досі небезпечно. Харків повністю під контролем України. Всю ніч Збройні сили України відбивали наступ ворога на підступах до міста. Знищували колони ще до того часу, як вони встигли зайняти свої позиції. Вся техніка була знищена, велику кількість диверсійних груп знешкоджено. Заїхали фури з російськими солдатами, їх виконали як тараканів, і вони побігли. Сьогодні ми їх, так кажучи, почвакали. Це дуже добре, тому що ми показуємо приклад для інших росіян, які йдуть на нашу землю. Та за містом купа спаленої техніки ворога. Напередодні Збройні сили України підбили два літаки, які тероризували Балаклію. Під авіаудар потрапила лікарня. Місто всю ніч не опалювалося, аптеки не працюють. Є потреба в продуктах харчування. Підбили. Два самоліта упало. Ворог не щадить ні школи, ні дитячі садочки. Є загиблі серед дітей. Снаряд впав в спальному районі Пісочина. Авіаудари ворог здійснив по Ізюму та Куп'янську. В останньому, до речі, напередодні міський голова Геннадій Мацегора здався російським військам. Заявив, що нібито місто під контролем Російської Федерації, а від сьогодні там начебто буде поновлено роботу садочків та шкіл. Однак ворожі війська все одно бомбардували це місто. А сам Мацегора за законом України відповідатиме за державну зраду. Вже є кримінальне провадження. Рішення за мною. Відповідальність за все, що відбувається в місті, лежить на мені. Я знаходжусь в місті все це час і залишаюсь далі. Путінські солдати деморалізовані, бо випадок, коли в полон одному українському військовослужбовцю здалися семеро військовослужбовців Російської Федерації. Вони кажуть, що 3 дні нічого не їли, сплять в окопах, і що чимало російських військових, які відмовляються йти воювати в Україну. Що ви тут робите? Ми тут мирних людей вбиваємо, які нічого не зробили плохого. Мама, прошу, забери мене звідси. Десятки тисяч людей вже кілька днів ночують в метрополітені. Є проблеми з продуктами харчування. Влада обіцяє розгорнути логістичні центри, де роздаватимуть харчі. Саме в цей час поліція ловить мародерів. Ось буквально щойно нам показали 2 людей, які грабували магазини, попри те, що багато людей зараз перебувають у скрутному становищі. От подивіться, що вони кажуть. Хто на місце лісо повернувся? Чому люди не доїдають, ти воруєш, а? Тварь! Не наїдаємося, да? Причому ці діла, дівчинка, я ні при чому. Я йшов, мене ребенку купити. Коньяк дитині купували? Я не доходив, не дійшов. І буквально напередодні Збройні сили України провернули блискучу спецоперацію. Буквально під носом ворога пройшла колона з потужною зброєю, в тому числі зі стінгерами. І обласна влада просить людей після 4-ї години залишатися вдома, адже саме з цієї години починається комендантський час. Студія.